Ворог все трощить і нищить практично щодня. Лише два дні тиші випали Нікопольщині за останні 5 місяців, і громади знову під прицілом російських окупантів. Вони підступно обстрілюють мирне населення та цивільну інфраструктуру, прикриваючись енергоблоками Запорізької АЕС. З градів та важкої артилерії кожної ночі випускають щонайменше з півсотні снарядів. Не стала винятком і сьогоднішня ніч. Росіяни поцілили по 3 громадах – Нікопольський, Марганецький та Червоногригорівський. В результаті там були зруйновані і пошкоджені житлові будинки, автівки, лінії електропередач та магазини. Про руський мір з перших вуст – наш наступний сюжет. Ворог продовжує тероризувати мирне населення Нікопольщини з боку тимчасово окупованого енергодара. Гатить по житлових будинках вночі, коли люди відпочивають. Найбільше страждають території поблизу Каховського водосховища. Снаряди, що летять з СРСЗВ та важкої артилерії, руйнують оселі і транспорт місцевих та інфраструктуру. Під час одного з таких обстрілів постраждав будинок пані Анжели Червоногригорівської громади. Російські снаряди потрощили дах, вікна. Дім побудував її батько. Вона тут виросла, і від того, каже жінка, дуже боляче. Те, що було тут на дворі, до утра ніхто не бачив. Не могли вийти, тому що заблокірована була дверь, її вигнуло. Дві двері прошило металічних снарядами, дві товсті металічні двері, це не тонкі, це не квартирні двері. Всі животні живі, всі коти були в хаті, собака убіжала, слава Богу. Хорошо, що вивалився забор і він змог уйти. Пані Олена, чий будинок також неодноразово страждав через російські обстріли, каже, найнеприємніше – це відчуття безпорадності та повної безвиході, коли твій будинок починає ходити ходуном. Нам зазвичай собака дає, вона дає знати, що щось прилетить. І вона в цей день була взагалі не при собі, тому що навіть я, відчуваючи, що прилітали дуже близько, встала з ліжка і одяглася. Це перший раз за все время. Я ніколи не думала, наскільки важливе життя. А от ми живі і слава Богу. А цей будинок в Червоногригорівській громаді росіяни зруйнували вщент. Снаряд впав просто посеред подвір'я. Пані Тетяна, не стримуючи сліз, розповідає, купили його 13 років тому. Мріяли про затишну родинну оселю, будували плани. Строїли все своїм трудом, наживали, купили дом, полурозрушений дом купили, все самі робили. От, русский мир прийшов, освободил від всього. Зруйновано все, як бачите, хата. Времянка, двор, машина. Ми будемо тут жити, ми нікуди не уїдемо. Ми будемо відстраювати. Практично щодня під ворожими обстрілами й Нікополь. За останні 5 місяців через російські снаряди в місті загинуло 11 людей. Понівечені та зруйновані майже 2,5 тисячі будівель. Були дуже потужні вибухи, ну десь я 6, це я точно нарахувала. Ми з дитиною спали в залі, роз'їхався диван, все, що на журнальному столику, все злетіло. Я думала, що це прильот в мою спальню. Першими на місця прильотів зазвичай прибувають рятувальники. З липня, відколи окупанти гатять по мирному місту, не припиняють дивуватися цинічності ворога. І щоразу їх вражають масштаби руйнувань. Якщо є інформація, що є люди, будемо копати, поки не знайдемо. І їдеш і молиться, щоб не було дітей. Це як до чого не привикнеш, ну, аби не було дітей. Ну, слава Богу, не було ще такого, щоб ми діток доставали. Періодично ворог атакує градами та ураганами і місцеві медзаклади. Влітку росіяни прицільно обстріляли станцію переливання крові. Її роботу вже відновили і навіть придбали нове устаткування. Прилітає також у нікопольські школи, дитсадки. Ворог руйнує лінії електропередач, зупинки та місцеві підприємства. Після кожного обстрілу, якщо пошкодження або електрика, або газ, або там дорожне покриття, то необхідні служби виїздять зразу. На завтра відкладати не можна, завтра можуть бути і інші міста після обстрілу. Втім, попри ворожі атаки і потрощене житло, нікопольці не поспішають виїжджати з рідного міста. Дехто навіть повертається з чужини. У Нікополі працює вся критична інфраструктура, бізнес. Відкрили також 15 пунктів незламності. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».